Я особисто при Порошенку ходила витягувати Калмагурова з тюрми. Я особисто взяла 15 чоловік, коли нас теж судді послали нафіг і сказали, приходьте в п'ятницю. Ну, вони так посилали метода. І я вийшла 15, десь біля 15 людей погодилося зі мною сходити в Генпрокуратуру по цьому поводу. Ми туди пішли, прорвалися до цілого Луценка, і ми з ним спілкувалися, мабуть, години з дві. Я репетувала там, звісно, ну там лицо було ще червоне. Хоча він зараз, між іншим, засудив обшук у мене і навіть сказав, що Маруся молодець там якими-то своїми словами. Ну, у нас були з ним заруби. Але в чому різниця того часу і цього? Разом давайте попробуємо пояснити. Тоді загальний вектор і напрямок був проукраїнський. Під цей проукраїнський напрямок багато попадало покидьків, які займалися нехорошими, м'яко кажучи, справами, але вектор був зрозумілий всім. Це є Україна, ми йдемо від Росії в НАТО. Всі знали цей напрямок, і багато людей користувалися цим. Там вишиванки вдягали, я не знаю, з вишиванкою він піде, рейдерне що-нібудь. Ну, такого ж всякого разного. Але ми з вами могли боротися, тому що вектор проукраїнський, і ми за Україну будемо рубитися. І коли я приходжу до генпрокурора, ми витягли тоді Калмогорова, його відпустили прямо з зали суду. Тому що теж там не було доказів взагалі. Ті докази, які були, вони збиралися через тиждень, якісь гільзи собирали в зоні бойових дій через тиждень після того, як це сталося. Ну і там багато було спорних моментів. Так само дуже схоже на справу Шеремета. Тобто ви їдете, хоп, а так просто, хоп, склеїли, ти будеш сидіти 13 років. І прикордонника посадили за виконання уставу в зоні бойових дій на 13 років. Причому всі пересмилися зразу, той, хто вижив, смився в Росії. І Луценко ще намагався щось там за Сєпара втягнути. Ми йому швидко пояснили. Де Сєпари, де ми, вибирай, ти з ким, і все таке інше. А що відбувається зараз? У нас немає проукраїнського вектору. Тобто, чим ми можемо натиснути на владу, яка вважає людей, що захищають державу, своїми ворогами? І максимально всіма методами дає це нам зрозуміти. Ми не можемо витягнути військовослужбовців і волонтерів, які винесли цю армію на своїх плечах разом з усім народом, по тій причині, що нам і вектор держави інший, не той, що намагаємось ми вигризти і утримувати взагалі. Як ми це переможемо, я не знаю, але маю певні спостереження, і вони стосуються якраз методів, що з цим робити. На суди, коли ми приходимо, вони повинні бути отакими вільними. Да, де моя пташка, вона десь у Львові. Приїхала, отут лапа зламана, а в лицо якогось мента. На Майдан приїхав. Через пару днів, мабуть, після цієї драки. Це як за Юлю Кузьменко, як вони там мутузились. Оце пташка постраждала. Пташки привіт. Пташка з Тернополя. Це все виноситься на загал, і це дуже добре, тому що якщо один мій обшук змінив думку людям, це означає, що кожна така справа, вона теж змінює думку все більшої кількості людей. Дуже важко боротися зі ЗМІ, тому на зараз ЗМІ, адвокатура і громадська діяльність кожного, хто прийме рішення просто прийти і не відступати, оце три інструменти, які зараз можуть на щось вплинути. Зараз ні на що не вплине правий сектор, свобода ні на що не вплине зараз. Будь-яку громадську організацію от окремо взяти, окремо вона ні на що просто не здатна вплинути. І в тому числі по тій причині, що вони мають лідерів. Якщо вони мають лідерів, вони під загрозою. Ну, вони будуть лідера посадять, скрутять і все. І будемо сидіти тихо і писати пости. Ганьба. Ну, ви ж бачите, що так і відбувається. Це означає, що так само, як в 2014 році, в
просто прийдеться кожному з нас приймати рішення. Коли кричать десь наші б'ють, значить я лично беру аптечку на всякий случай і біжу туди, куди наші б'ють. І таке рішення доведеться приймати кожному з вас. При цьому розуміючи, що з адвокатом має бути підписаний договір, при цьому розуміючи, що всі ми прийдемо до кожного з вас, коли вас закриють, навіть в цьому не сумнівайтесь. Ми маємо об'єднуватись отак ситуативно, у нас немає іншого вибору. До того моменту, поки треба спостерігати ситуацію, то Майдан він же теж стояв 2 місяці. Що ми ждали? Ми що знали, що там парашутку знесе башеньку і він там крикне, а нам зайде воно. Ну це ж ситуативно було. Ми на морозі терпіли, як взагалі водою обливали. А потім вже був такий накал, і для того, щоб знайти яких своїх лідерів, доведеться їх шукати теж між собою. Я, наприклад, для цього, я кругом хожу, всіма спілкуюся, мені цікаво, всіх бачити, що в кого в голові. Хто зараз, розумієте, що ті герої, яким вистачило мужності на початку війни, іти в самі запеклі бої, їм дуже часто зараз не вистачає мужності іти проти мінтовських бобів. Ну, таке є. Ті, хто багато поклали на волонтерство, наприклад, і їздили, і добивалися, і ходили, і вони були для того, щоб бути в топі, це треба просто вам особисто прийняти таке рішення. Я буду кругом. Це все, що треба для того, щоб ви були в топі і під постійним прицілом СБУ, ДБР, ГБУ. Купа цікавих структур, яка одразу вами зацікавиться. Отож, для себе треба просто прийняти рішення, ви боїтесь чи ні. Для того, щоб приймати таке рішення, от ми говоримо, Героїни вмирають, слава Україні, Україна понад усе. Кожного наступає той момент, кожного, кому ці слова близькі, коли треба відчути, що означають ті слова. Коли треба зрозуміти, що це ти або герой, ти герой, хто ти? Хто ти, як там казати? Одна людина. Хто ти? Ти герой? Покидьок? Стикун? Чи відповідальний громадянин? Чи сіра маса? Там вона з усього, крім відповідального громадянина. Тобто треба собі кожного разу, як ви чуєте наших б'ють, так, хто я сьогодні? Сіра маса, пайду борщ зварю. Ну, є такий варіант. Може, вам треба налаштуватися. Але нам все одно треба буде діяти, тільки на себе надіятися. Все, надіятися більше нема на кого. До речі, про наших б'ють, ви знаєте, я взяла цю тезу з дуже цікавої розмови. У нас відкривається вікна, бо людей багато. Я мала цікаву дуже розмову, поки їхала до Яни в поїзді зі мною їхав мужчинка, який родом, ну не родом, він проживав в Донецьку, виїхав сюди, тут голосував за Зеленського, вообще не розуміє, що я, які в мене претензії до цього замечательного чоловіка. На дуже простих прикладах. І знаєте, найголовніше, тобто він мислить стандартно так, як люди, які не можуть зрозуміти, от є дві такі масовки людей, які не можуть зрозуміти одна одну. Ми не можемо зрозуміти людей, які не беруть на себе відповідальності ні за що, їм однаково, а вони не можуть зрозуміти, хто нам платить. Він питав. Він каже, я говорю, ми заговорили за людей, яких зараз ув'язнили, і я кажу за те, що ветеранська спільнота вся от, всієї країни, вона піднімається і стає на захист. Він каже, я думаю, що ну хто там у вас главний, от, йому там щось заплатили, я говорю, кого в нас? Він каже, ну бачите, там ветеранська спільнота. Я говорю, ні, це просто люди, які якимсь чином були причетні, це не одна організація. То есть, ну, если вы что-то делаете, значит, вас кто-то организовывает? Я говорю, нет.
Та так не буває. Розумієте, люди, які не розуміють Майдан, вони от і не розуміють, що так буває, коли вас не організовують, коли накипає до такого ступеню, що люди починають мислити однаково, і вони починають однаково діяти. І так, як зараз відбувається. От, я йому, що це вже говорю, слухай, ну ти де, блін, от хто в тебе там, придумає якусь пропесінку, шахтер, давай шахтер, от у вас є шахтери. От вони всі десь, цей вже отслужив шахтером, цей ще в шахті, цей і тут крик наших шахтерів б'ють заєжі. Що ви будете робити? Хто должен вас організувати? Він каже, ну ми прийдемо ще з тобою, візьмемо когось і наваляємо. От! Це важко пояснювати, але було досить корисно поспілкуватися для того, щоб хоч розуміти ту сторону. У нас та сторона, тепер от є ця і та. За великим рахунком, да, два таких лагеря громадян, які менталітетно відрізняються і не можуть зрозуміти один одного. Хоча з лагеря, який в цьому всьому бере участь, найбільший плюс в тому, що так чи інакше ми всі десь брали, десь брали участь. Малишка. Я тебе чую. Тобто десь допомагали, навіть якщо ви робите репост, це щось усвідомлене. Наших б'ють, треба репостнуть. Репостнуть треба обов'язково. Зараз будемо говорити про інформаційну війну. Ми так красиво до неї підійшли. Що значить репостнуть і навіщо це потрібно? Значить, всі зіштовхувалися з ботафермами. Великолепніше явлення нашого часу. Як недооцінене дуже сильно. За великим рахунком, саме ботофермами була можливість впливати на вибори в США. Ви розумієте, які це масштаби, якщо це впливає? Що їм тоді Україна взагалі? Та вони мозги на вибори вивертають. Один троль має ботосторінок мінімум 10. Їх в Україні може бути сотні, важливо. А в Росії це поставлено на поток кіберармія. Там це тисячі людей. І ці тисячі людей вмикаються, захищаючи нашого бубочку тут, окрім наших, українських. Я зустріла своїх давніх знайомих російських ботів для себе якраз після обшуку. Тобто у мене тільки... Після стріму з Фединою на наступний же день блокуються обидві мої сторінки в Фейсбук. Ось тільки... Позавчора розблокували. Ну, це ненадовго. Значить, перше, блокуються обидві сторінки і починають валить боти по всім групам. Зазвичай російські боти, вони дуже сильно пошлі. Вони найгідкіший бруд льють. Але коли я побачила волшебну інформацію про те, що я... це одне повідомлення таке, я кума Порошенка, во-первых. Во-вторых, я вжала до мушонки, а в-третьих, Оксана мене звати, в-четвертих, я катаюсь в Германію. Я взагалі там ніколи не була, і за весь час війни я взагалі не виїжджала за кордони України. Але оця інформація, я її пам'ятаю в 2014 році, коли ми рубилися з ботами Росії. Тоді в нас тут не було такого руху. Тоді у нас були тільки російські агенти впливу в інформаційній війні. І оце, я коли побачила цю інформацію, це їм іще не надали нових яких-то, просто була команда мочить. Вони взяли те, що є, із там 14-го. Навіть картинки, може ви бачили, картинка така, там просто обличчя напихані, всі обличчя, які в раю України. В раю України там Порошенко, раніше там була Руслана Лежичко, да. Зараз на її місце висне там когось другого, Федина чи там, і я там напередні. Я там взагалі, мене там видніше, ніж Порошенка, щоб ви розуміли. Я так розумію, що я недооцінюю свою роль в тому, що відбувається, а вони ж там моніторять, аналізують, от аналітики там у них працюють, тому вони дооцінюють. Я просто по отдачі дивлюсь, що от це нормально, я попала. Це прям точечку було. Ось. Що робити з ботами? Це важливо.
вони справді впливають на думку великої кількості людей. Всі, хто читає в інтернеті щось, з них відписується відсотків 10-15. Це важливо розуміти. Все, що ви вивішуєте в себе, у вас відпишеться або зреагує якимись там лайками чи коментами тільки 15%. Всі інші, вони йдуть з вашої сторінки з якоюсь думкою. Ця думка так і формується. Просто ми в нас не розуміють, що є оті люди, оті 80% людей, які взяли думку з вашої сторінки. Просто ви про це не знаєте, вони нічого вам там про це не написали. А думку вони беруть з чого? Коли у вас під постом пішли коментарі, і дуже багато людей, вони там не глибоко сильно в цьому розбираються. Якщо, наприклад, пост це чіпляє емоційно, тобто щось важливе відбувається. Якщо в мене щось важливе, приїхала Альфа до моєї дитини, ну, навіть воєнослужачі зреагували, розумієте? Не зря моя дитина тролила ДБРівців, значить, от, їй приємно, і для спільної справи корисно. Тож, коли у вас з'являються або сторінки ботів, або сторінки живих людей, які ретранслюють для України таку вредоносну інформацію, вам треба робити завжди однаково. Коменти видаляти, сторінки банити. Всім. Ви таким чином перекриваєте кисень для того, аби впливати на ваше оточення. Аби зовні впливали на людей з вашого оточення, які у вас це читають. Це дуже важливо. Це такі засоби захисту в інформаційній війні. Більше того, ви будете більше цим впливати, якщо ви свою думку озвучуєте, ви хочете, щоб до неї прислухались. Не давайте ботам вашу думку затьмарити російською пропагандою. Це дуже важливо. Отож, видаляємо банем все, всіх, без нещадно. Плюс? Плюс. Розговаряйте, бо я буду думати, що у вас кисню не хватило, і ви вже полуупорожнені стані. Так, що в нашій жовтій карті? В нашій жовтій карті ми майже все обговорили. І останнє, на що нам треба звертати увагу, це те, що у нас є міжнародні спільноти різного роду, які вже пора долучати до того, що в нас відбувається. Тому що всередині свавільної України нам дуже важко справлятися з цим безпреділом, який відбувається. Отож, зараз просто жодну справу ще не доведено до суду, оці, що відбувається, до реального, щоб терміни дали. Тому що для того, щоб піти в Європейський суд, це в нас тут треба цей пережити, потім Верховний пережити, потім іти в Європейський. І, звісно, всі адвокати туди підуть. Але то час, весь цей час вони сидять за ґратами. В кого є якісь виходи на міжнародні організації, нам треба видавати цю інформацію за кордон нашим українцям. То теж дуже серйозна сила. Тому що, наприклад, для того, щоб нас підтримали, там, наприклад, діаспора канадська, вона має хоча б розуміти, що тут відбувається. А з нашою канадською діаспорою Росія так само працює, як і з нашими українцями, в тому немає ніяких сумнівів. Нам треба доносити українцям всього світу про кожну таку судову справу. Судові справи всі у нас зараз однакові. Як в моєму випадку, коли немає прямої погрози, на тебе заводять кримінальну справу. Коли немає прямої погрози, Юля Кузьменко вже сидить за ґратами. Немає прямої погрози, оба Грищенки вже сидять за ґратами. Немає прямої погрози, немає доказів, є 100% алібі у Яни Дугарь. Зараз будемо дивитися, що вирішить апеляційний суд. І на тлі всього, що відбувається, у нас не дуже приємні, не дуже приємні очікування від цього апеляційного суду. Я дуже не хочу, щоб цю дитину посадили. Тому давайте будемо шукати виходи. Не чекайте, що їх хтось знайде. Треба, щоб кожна голова обмикалася, думала і вела за собою хоча б найближче оточення. Розумієте, що якщо ви знайдете якийсь достойний вихід,
він буде очевиден кожному і до вас почнуть приєднуватися. Тому, якщо я кричу, що буде драка, ми всі біжимо, якщо ви кричите, ми всі біжимо, і так буде, де наша не воювала. Ну, будемо тут воювати. Наша війна на фронті була значно легша. Розумієте, скажу вам таку непопулярну річ, але нам вдалося за 6 років зробити війну комфортнішою, ніж вона була. Чому хлопці впадають тут в депресію і намагаються повернутися туди? 14-15 рік – це був такий вінегрет, коли ти не знаєш, звідки тобі прилетить. Ти тільки заїжджаєш в зону бойових дій, і вороги твої навколо тебе. Розстрілювалися блокпости, волонтерські бусики, цивільні машини. Всі були в однаковій абсолютно, в чому попало, що наші, що їхні, ти не розбереш. Я колись вискочила на блокпост, і там от, прапора немає, а людина в чому попала з автоматом. Що мені думати, що йому думати, хто ми теж в чому попало в машині сидимо. Зі зброєю теж, між прочим. Тобто це була така, такий страшний заміс. Плюс у нас, в наших МВС, ЗСУ, ГШ було купа просто ФСБшників і проросійських генералів і керманичів, які здавали всі пересування наших військ, тому стільки загинуло хлопців. За 6 років, по-перше, ми вичистили цих підарасів з цих міст. І ці місця зайняли командири, які пройшли оцю війну і добре знають, хто є ворог, і як воювати добре знають. По-друге, у нас є лінія оборони. Це коли ти приїжджаєш, у нас є наші окопи. Ми їх 6 років будували, ці окопи, ці бліндажі. Ми знаємо плюс-мінус все, що буде там відбуватися. Це означає, що хлопців ми вивозимо на полігон, готуємо до побуту в тих умовах, готуємо до бойових дій в тих умовах. І вони приїжджають туди підготовлені. І просто воюють, вони не витрачають свої сили на те, щоб знову будувати. Вони спокійні, тому що за їхньою спиною тил, в спини їм ніхто стріляти не буде, принаймні так було до виборів. А коли наших зараз, наприклад, відводять назад, це означає, що замість того, щоб тримати оборону, наші сонечки зараз вийдуть, будуть копати, скидатися своєї зарплати, тому що волонтерів менше, знову будувати бліндажі, знову шукати, як їх утеплити, не знаходити, як їх утеплити, боліть почками, попадати в шпиталі. Тобто це дуже сильно впливає і на обороноздатність нашої армії, і на бойовий дух, ви розумієте, який у хлопців. Коли вони оце все будуть робити, якщо їм скажуть, давайте ми все це розробимо, там 10 кілометрів. Не будь землю гризти. А коли нам кажуть, давайте ми відступимо і от тут, коротше, ще оце все построїмо. Ну, це морально-психологічний стан мінус, звісно. Тому маємо серйозні проблеми через це. Отож, все оце нам треба виносити всім своїм знайомим на всі міжнародні площини, які в нас є. І підтягувати їх, їх досвід, радитися з ними. Загалом ми маємо бути разом з українцями всієї нашої великої світової спільноти. Тому що ми тут з вами в засаді, я вам скажу, серйозні. Антополя виїхав вже, далі Польща не заїхав, тому що, оказується, не в списках, оказується, Росія ним цікавиться. Ну, хто його знає, хто з нас там ще в списках. І нам все одно, ніхто нікуди їхати не збирається. Ми не для того дивилися нашому ворогу в очі, щоб зараз кудись забратися. Ніхто нікуди не поїде, будемо робитися тут, як би там далі не було. Готові? Готові? Так. Треба подумати. Так, ну що ж. Тепер запитання відповіді. Чая нема, одні конфети. Дай я без кави. У любові без кави. Питання будуть? Давайте. Так, можна сидіти, але говоріть голосніше, щоб було чути. Окей. Мене звати Христина, я працюю в Європарламенті, ну, як розумієте, мені добігати посадовець. І я абсолютно...
по-друге, новин про Україну, те, що відбувається зараз, принаймні до 19 грудня, я взагалі не бачила. Включаю їх усі монітори, про це моя робота. Я також спілкуюся з СКУ, і в мене таке запитання. Як або хто цю інформацію має доносити, якими шляхами вона має йти, як діаспора має знаходити простір медіа, щоб йому довіряти, і хто з українців має посилати ці новини, навіть в то саме ЄС? Чому їх досі нема, хоча всі говорять, що вони мають бути? Для мене взагалі дивно, в мене таке відчуття якоїсь всенародної легкої спаралізованості. Коли люди в такому стані, коли вони просто не знають, що зараз робити, тому що ніхто не хоче йти ні на які збройні повстання. Крові нам вже забагато нашої на лініях фронту, і не хотілося б проливати її тут. Тому до останнього українці намагаються знайти методи впливові, але без крові. Я теж за них. Я не вважаю, що це вихід. Я вважаю, що треба подумати. Можуть бути вихіди меншою кров'ю, скажімо так. Хто має? Я кажу про те, що всі мають шукати контакти. Я не знаю, от у мене немає, от прямо у мене немає ніяких контактів за кордоном з якимись діаспорами. Але я маю їх шукати. Очевидно, що в мене в моєму оточенні вони є. Я маю їх шукати, ви маєте їх шукати. Я кажу про те, що кожному треба буде робити якісь рухи. Тому що ми не можемо собі дозволити, навіть от цієї компанії, яка зараз тут сидить, подождати, що в когось щось є, нема? Є. От в кожного є Facebook, в кожного є якесь коло людей, які на вас підписані. Ви не знаєте всіх тих людей і їх знайомих. Це означає, що якщо у нас знову якесь свавілля, ви це описуєте і ви чекаєте. Ну, я, наприклад, шукаю контакти. Да, давайте мені контакти. Якщо той, хто мені довіряє, нехай скидає контакти мені. Я там якось розберуся. Хто не довіряє, працюйте самі. Ну, завжди є хтось, кому ви довіряєте більше. Але вимагайте, шукайте, якщо та людина теж вважає, що нам треба допомога українців зі всього світу, то треба звертатися. Тобто кожен має що робити. Проблема в тому, що зараз немає згуртованості і скоординованості знову різних українських політичних і громадських сил. Її просто немає. Є багато координації. Кожен сам собі майдан. Ці зібрали майдан тут, нацкорпус зібрав майдан там. Зашибісь. Оце мені не подобається. Але я не недооцінюю кожного українця окремо. Тому що в 2014 році багато людей з нас дивну штуку відкрили для себе. На що взагалі ти здатен? Я, наприклад, щоб мені оце про все це розказали про мене в 2013 році навіть, я би не повірила. ВДВ. Війна, бліндажі. Чесно, ну я, звісно, з характером дама завжди була, але ну не до такої ж. Тобто ви не знаєте, на що ви здатні, поки вам в руки не попадеться зрозумілий вам ресурс. Для мене був зрозумілий ресурс інтернету, тому що я працювала з інформаційними технологіями в мирний час до Майдану. Тому коли мені потрапляється ресурс, мені зрозумілий, я розумію, що треба робити. Зараз правовий ресурс зрозумілий для кожного, хто є адвокатом. Тут є адвокати. От, плохо. Тому що це їхня війна. Це погано, так. Заробити. Тому що це їхня війна зараз буде. Подав адвокати Антоненка, подали в суд на Зеленського, Рябошапку і Авакова, по-моєму, так? Правильно. Адвокати зараз мають це підтримати. Кожен з нас має так само зробити. Уявляєш, що собі цей був? По-перше, такого ніде не було, мабуть, в державі. По-друге, на міжнародному рівні люблять шоу теж. А я вірю в те, що у нас дуже талановитий народ. Він всьому швидко вчиться. Він навчився швидко воювати і робити шоу якісно. Він теж швидко навчиться. Що ми зараз
і робимо. Тому я за те, щоб кожен робив якусь справу. Ну, нам просто немає чого чекати. Треба шукати. Якщо ви відчули в своїх руках хтось в громадських, в таких громадських об'єднаннях дуже добре розуміється, давно в цих справах. І як тільки потрапляється оце на цю тему, як якийсь ресурс зрозумілий йому, беріться і робіть. Не треба ні до кого йти. Боже, щоб ви знали, скільки мені щодня пишуть, нарізають задань, що я маю зробити. Як спасати страну? Обично я пишу благословляю. Робіть те, що ви можете зробити. Це репост, робіть репост. Ви можете з кумом піти на Майдан, ідіть на Майдан. Ви можете навалять ментам, ідіть валяйте ментам. Ну, менти нехай вибачають, але вони зараз в такій ситуації, що вони опять є. Тобто, ну, була ситуація, коли ми в одному окопі, да. Ну, ми воювали разом. Але зараз, коли вони захищають людей, яких невинно саджають за грати, ну, вибачте, робота, я розумію, і ви маєте це теж розуміти, що це ваша робота, і ви тепер будете, м'яко кажучи, не дуже хорошими людьми, і нагрібать прийдеться, да. Тому що, ну, це неправильно. А як робити? Ви вважаєте, що у нас люди просто викрадені? Тобто люди, до яких немає доказів причетності, таких, ну, очевидних. Людина погрожує іншій людині. І знайшли засоби, і методи, і докази того, що вона збиралася і зробила це. Немає таких доказів. Це означає, що людину просто викрали, закрили за грати. І ми ще маємо з вами, що, і от вони там зелені чоловічки наші українські мають, ще їх від нас захищати, прокурорів, суддів, які оце творять. Ну, дурна ситуація. Ми її вже проходили, і зараз знову ця сама ситуація. Я була в Нацгвардії, прослужила там трошки, якраз з Беркутами. Але це була шикарніша бригада. Привіт, Ігор. В якій я власне погодилась туди йти, тому що вони, їй було створено під фронт. І я в ній зустріла правосіків, яких я востаннє, бо це було в 17-му, востаннє бачила в 14-му році, вони там служили. Батальйон Донбас, батальйон Азов, начальник полігона взагалі 95-ї бригади. Дешеве, виходить такий весь гвардієць тюльняшкий. Тобто там зібралися хлопці, які воювали. А разом з ними там були люди, які отакі, отут у нього це все порізано. Вони стояли проти нас на Майдані. Ну при цьому у них спільна мета. Всі їдуть на фронт, всі роблять одну задачу. І я тоді думала, як такі речі пояснювати людям, на яких є чорне або біле. Це дуже складна ситуація. Ми не можемо ворогувати з ними тут, зараз, 17-й рік, коли ми разом виїжджали на Світлодарську дугу. Там тримали оборону вони, і там ми мали робити одну справу, і ми її всі робили. Ніхто між собою не сварився. Зараз знову ситуація, коли ми по різні сторони барикад. І дружба дружби, служба служби. Нам, якщо треба рятувати Україну, і ми прийняли таке рішення, нам доведеться змітати всіх, хто стане нам на заваді. Які б вони замечательні не були, навіть якщо ми були з ними в спільних окопах вчора. Іншого виходу немає. Тому що, на жаль, керують цими військами люди, для яких ми є вороги. Вони нам це озвучують щодня. І вони своїх ворогів жаліти не будуть. Це означає, що ми їх теж жаліти не будемо. Я сподіваюся. На що я ще не відповіла? Про медіа. Де діаспора не йти нормальними діаспора. Діаспора знає більше. Діаспора. Я можу сказати, що діаспора зараз говорить. Дивлячись, яка діаспора. Що вона говорить? І звідки? Що говорить? Діаспори дуже часто я чула, довіряють просто президенту. Президент сказав, що вона говорить. Є саме? Я була на зустрічі в Парижі з Гротом, коли нормандська зустріч була на наступний день. Нам сказали, президент обіцяв подвійне громадянство, я скоро підтримую президента. Ні, ну не можна. Як це не робити? Це означає так само, що треба говорити не з діаспорою, як не з лідерами якраз, а з громадою. Тому що кожному окремо треба доносити. Якщо знайомі з діаспори, треба говорити з ними окремо, треба
треба цікавитись, що вони думають, як вони це бачать, і пояснювати, чому так чи інакше. Тобто треба говорити з людьми. Зараз починається час, коли один на один ми виходимо один з одним на діалог. Українці тут, з українцями там. Українці тут, з українцями тут, з малоросами тут. Треба виходити і говорити. А, ну, якщо можна, без драки, звісно. Ну, якщо не вийде, ну, всі методи на війні. Треба говорити. Ми ж інакше не проб'ємо. Якщо не хоче наша влада Україну окрему від Росії, це означає, що вся ця боротьба лягає на плечі кожного окремо. Тому що де наші ГОшки, ось одна є. Хто тут ще є з ГОшек? А Васика? Центр проект політичної дослідження схеми. А ще там? Комітет підприємств. Ой, дуже добре. Ну, чудово. Значить, будемо єднатися і якось працювати, шукати виходи разом. У нас просто нема месії, що будемо робити. Ну, будемо думати, велике діло парову, куди нас не попадали. Петро Ломко, мені звати. На вашу думку, у нас в Верховній Раді якийсь ресурс є нинішній? У Верховній Раді, із того, що я бачу, для мене слабенько голос працює. Для мене взагалі всі слабенько працюють. Я, як умовно кажучи, що це кіборгом назвати? Ілля, тепер був. Ну, в общем, після Альпи, предположимо. Для мене всі сили, які працюють проукраїнські в Верховній Раді, вони дуже слабкі. В тому супротиві, який зараз треба чинити. Навіть ЄС. При цьому, як я бачу, ЄС поки що проукраїнському продавлюванні питань лідірує. Або назвіть мені іншу силу. Я просто не бачу. Що-то не знаю. Але написати вірш, що там Вакарчук вірш написав, це хорошо. Після виступу у Мінську, наприклад. Це теж треба. Це теж треба. Але це не той масштаб, який може зупинити оцю окупацію. Окупація йде просто в турборежимі. І поки що, ну, протистояти їй треба більш агресивними методами. І я не бачу, щоб хтось їй протистояв настільки, наскільки я б, наприклад, цього хотіла, чи ви, я впевнена. Тому що хочеться, щоб хтось вже вийшов і наваляв усім. Ну, що-то вони... Добре, ЄС там не забуває, до речі, про міжнародну арену, і це дуже добре. Тому що пан Порошенко – кум по версії Російської Федерації. От, що не займати і не оспориш, це робота на міжнародному рівні тут взагалі. Це проти. Взагалі, я десь казала в інтерв'ю, якби у нас був Зеленський, хотів би Україну, а не Малоросію, і для цієї задачі він би об'єднався з ЄСом в спільному вирішенні питань, і з ЄСом, і з ветеранами, і з волонтерами, у нас би взагалі не було проблем ніяких. Ми просто вже добивали. Чому люди, які воювали, хочуть перемоги, тому що вони вже відчули, як ми, як всесвітніми зусиллями, спільними, ми змогли даванути Росію. А зараз просто все, ми її відпустили, ми її вже не визнаємо агресором, вона у нас вже миротворець, ну, ми ж бачимо, до чого це йде. Треба бути разом. Єдності сила. Я Ігорю Сивокладачко. Скажіть, будь ласка, по справі Шеремета, дуже цікаво. Було з'явлено тим самим Аваковим, що там десь тільки 5% інформації, став якої вони це все вчинили. От як ви оцінюєте, коли по суті почнуть розглядати справи, тому що я так розумію, що тоді вже реально можна буде подивитися, що ті козли нарили, так? І відповідно, чи там реально щось є, ну я не знаю, я може помиляюся, я не мав там, наприклад, якихось по житті контактів з суддями, але мені здається, ну коли буде очевидно, що це просто, ну немає ніяких доказів, ну не може суд навіть тої самої першої інстанції сказати, ну
Ну, це, мені так здається, я не знаю, всім може, от скажіть... До речі, про це я говорила, це все. От як ви оцінюєте Бог, дивіться, чому я за це запитую? Тому що я так розумію, що насправді ніяких доказів немає, але стратегія обрана на затягування процесу, і що все забудуть. Всі забудуть, почнуть менше ходити, менше звертати уваги, і воно якось там туди-сюди, а там якісь були другі задачі, там ще когось там десь... Ну, все в країні так робиться. Ну, тобто, от, як ви... Я вважаю, що ніяких, це брехня повна про те, що це було 5% доказів. От просто брехня, це вже для всіх очевидна брехня. І навіть ці докази, які в них є, ну, ладно, у вас 5% доказів, надайте беззаперечні. Хоча б одного. Немає їх просто. І вони не з'являться. Вони просто кажуть, що їх в природі не існує. І зараз... Не дають, як довго не давали ознайомитися, не дають же ознайомитися адвокатам зі справами взагалі. От, дайте ж ознайомитися з тим, що ви там нарили. До адвокатів немає доступу до цієї інформації. Тому підсудні відмовляються від цих експериментів слідчих. Так, тому що, по-перше, самі експерименти призначаються з порушенням КПК. По-друге, так як вони, що ви там ще наштовпаєте на цих експериментах. Тобто ви так і не надали ніяких доказів, ви не дали ознайомитися з матеріалами справи, ви зараз іще наснімаєте собі в спеціальних ракурсах, щоб опять отак скліпати і сказати, от вона похожа, ми ж казали, вона похожа. У неї тож дві руки, дві ноги, голова, і от все як там було. І все, в цьому все, заграти. 15 років. Це свавіння. Так жити нельзя. Мене звати Ася. Я хотіла би на вас запитатися. Я журналіст, і я активно в інформаційному просторі висвітлюю взагалі все, що відбувається, також на різних подіях, мітингах також висвітлювали. Але я стикаюся безпосередньо з як ви казали, з нерозумінням людей інших, навіщо ми це робимо. Але проблема навіть не в тому, яким чином їм протидіяти, якщо їм доводиш факти, якщо їм показуєш конкретні випадки, навіть той самий, ну, найбанальніший приклад телеграм-каналу Портнова, і я написав, що треба перетворити майданівців на заклятих ворогів і всіх поголовно садити, коли їм безпосередньо показуєш, тобто їхніх так званих кумирів, ну, таких амплуа, правильно, вони все одно тому не вірять, що б ти їм не казав. Я часто їжу в поїздах і часто в таких напрямках, як Запоріжжя чи Харків, і в мене просто, я перепрошую від слова мандраж від того всього. І от яким чином до них достукатись, якщо ти вже і документами, і фактами, і чим тільки просто свідомістю, значить, то вже все. Ну, насправді все одно треба говорити, тому що це працює не так. Ви почали говорити з людиною, і вона змінила свою думку. Ну, це так буває, але не дуже часто. Насправді, не тільки ви існуєте в його житті, і ваша думка може доукомплектувати іще чиюсь, хто ще говорив з такими людьми. І з різних боків, якщо про це говорити з людиною, то їй в мозк накапає. Плюс, коли відбуваються такі справи, як отакі обшуки, вочевидь, незаконні, такі справи, як ці суди, так чи інакше ця вся інформація, я чому кажу за важливість ЗМІ, в цих процесах, щоб вони це показували максимально, тому що ці засумічені російською пропагандою голови все одно залишається і те, що ви сказали, і те, що сусідка сказала, така, яка думає так само, як ви, і те, що показали по телеканалам по якимсь. І воно все одно все дожене цю людину, логіка просто дожене її, але говорити треба обов'язково. Найгірше, що ми можемо зараз зробити, це мовчати, не підтримувати своїх людей, заховатися, боятися. Це, якщо масово відбудеться, це те, що зруйнує Україну повністю. Якщо Україна вистоїть, це зробить небагато, невелика кількість людей, але саме завдяки своїй мужності і впертості. Треба набратися. На вашу думку, чи треба очікувати якоїсь нової збройної агресії від Росії найближчим часом? А ти хочеш? Я думаю, що може таке бути. Тому що якщо збільшується кількість військ у нас на біля зони розведення вже, а на це витрачаються мільярди російських грошей, це означає, що вони ж не просто так постоять
прийшли розмірами по пугачу, нас пугать вже розмірами. Це означає, що є план Б, план С на будь-які розклади всередині нашої країни. То розвалити її, допомогти розвалити її ззовні, вони вже максимально готові. Питання в тому, як ми будемо діяти тут всередині. Що? Головне питання, і ми зробимо. Я, можливо, пару слів скажу. Тоді не як питання, пару, ну ти знаєш. Це надовго, беріть цукарки. Напевно, дійсно проблема, яка була озвучена, наскільки ми готові протестувати, не делегітимізуючи державу і владу президента, який би він там не був, і не псуючи імідж України. Я перепрошую, а ви з ДБР чи з ГПУ? Я потім вас питаю. Просто проблема наша в тому, що тут десь до третини залу я навіть персонально знаю. І це... Ви його знаєте? Ні. Хто це? Я на свічі. П'ять балів. Добре, Сергію, добре. І це є, можливо, проблема того середовища, в якому ми живемо і в якому ми фейсбучимо собі. Що всі є однодумцями і дуже погоджуються з потребою говорити далі і поширювати далі. Треба допомагати тим переходити на нашу сторону, звичайно, бо все одно... На сторону України давайте переходимо. Поки що будемо так відвертими перед собою, що ми на стороні України, так що допоможемо. Ми скромні. Скромність. Безальної скромності. І теж оцей момент мене лякає, що все-таки треба буде бігати на кожен поклик, що наші б'ють. Не лякайте, це буде хорошо. Це не лякається, але це дестабілізує, і це є метою... Дестабілізуємо, на минуточку, дестабілізує у нас влада все це. Так. Не плутайте. Тільки дестабілізує також і нас, що ми відволікаємося на такі речі, мені здається. Від чого ви відволікаєтеся? Від того, щоб можна було сконцентруватися на одному напрямку. На якому? В тому ж варіанті... Дивіться, ви неправильно говорите. Ну, принаймні, із того, що я в кругому співаю, я Новий год у Яни успіла зустріти. Я потім приїхала, дитину в лікарню зуби полічила, 6 зубів, між прочим, ми за годину полічили. І ввечері я вже їхала на Львів. Це при тому, що поки вектора немає, який ви можете озвучити, до який ви нас запросите, і ми приєднаємося, ви нічого не втрачаєте, ви ні від чого не відволікаєтесь, а якщо у вас буде такий вектор, ми вам всі, як від вашого імені, обіцяємо, що ми кругом спіємо. Наша задача – кругом стигнути. Головне не погрожувати один одному стати месією. Я пропоную, значить, зараз у нас душно. Нам треба подихати свіжим воздухом в хорошій компанії, біля пам'ятника Шевченку. Ось то на 16.00 зараз буде акція білими нитками, на якій ми обов'язково йдемо і, як рішили, підтримаємо наших побратимів, яких своїх не кидаємо, якщо хто-небудь із вас каже, своїх не кидаємо, щоб бачила вас на всіх заходах. Ніколи не говоріть пусту. Завжди відповідайте тому, що ви говорите, буде нам щастя. 8-го хто у Київ? Львів'я? До Яни? 8-го? На 8-ме в Яни Дугар, так, треба прийти. Апеляційний суд 8 січня, а 10 січня я піду забавляти себе своїми байками знову. Оце ваша реальна допомога. Перше, ну і так далі. Тільки стоять, це нічого не можу. Я маю на увазі тримати стрій. Ми всім дякуємо, що прийшли. Сорі, що так мало часу. Сьогодні просто є ще одна акція, на яку насправді теж треба прийти, треба посвій. Дуже дякую вам, що ви прийшли. Я казала, що Львів моє улюблене місто. Я не кругом так говорю.